Друзі, вітаю вас на каналі Дніпрем. У цьому відео ми поговоримо про найкращі подарунки для тих, кому ви хочете зробити подарунки. Тому у цьому відео ми оглянемо цілу купу бюджетів і цілу купу варіантів подарунків. Але перед тим, як ми почнемо, я нагадую вам, що необхідно поставити лайк цьому відео, підписатись на цей канал і, звісно, написати в коментар, що ви хочете отримати на Новий рік від Дніпрем. Оскільки така можливість є, ви можете зайти на сайт Дніпрем, заповнити лист, там написати, що ви хочете отримати, який подаруночок, наприклад, ось цей паяльник для труб, і все. В кінці місяця ми оберемо 10 переможців на нашому YouTube-каналі в онлайн-трансляції і виповнимо їх бажання, відправимо той інструмент, який вони собі загадали як подаруночок від Дніпрем. При цьому всьому дуже важливо, що навіть не потрібно нічого купувати. Просто реєструйтесь, заповнюйте форму, і все, ви вже учасник. І почнемо ми з набору базовий подарунковий набір для майстра, і в ньому ручний інструмент. Перше – це молоточок слюсарний 300 грам класичної форми, фібергласова рукоятка, йдемо далі. Викруточка з тріскачкою S2, набір шестигранних ключів Торкс, тут 9 штучок їх, ізоляційна стрічечка і рулеточка Мультіфікс. Знижка на цей набірчик становить 28% і ціна всього 660 гривень. Як на мене, якщо ви шукаєте подаруночок в невеликому бюджеті і, в принципі, майстер, у якого все є, це все, що потрібно і майстру, у якого є все, і майстру, у якого чогось немає, і, звісно, людині, яка тільки планує стати майстром, бо тут всі ж такі штуки насправді необхідні. Ну і наступним варіантом подарунка для, в принципі, будь-якого майстра, але я б це акцентував на вело-мото-авто темах, вело-авто-мото-людях. Це ось такий наборчик на 38 одиниць. Тут в комплекті є тріскачка, є ручечка для того, щоб ставити бітки, просто покрутити, подовжувачі. Маленький, я назву це карданчик, ви напишіть в коментарях, як це правильно називається. Коротше, знижка 25%, коштує всього 750 гривень. Дуже крутий варіант, якщо, наприклад, ви подарували вже сину велик, а тепер на Новий рік подаруйте йому ось цей наборчик, щоб він сам той велик лагодив. Чесно, я б в дитинстві кайфанув би від такого. Ну і наступний наш подарунок абсолютно універсальний, бо підходить абсолютно всім. Неважливо, майстер, не майстер, хороша людина або дуже хороша людина, все одно цей подаруночок підійде їй, оскільки це наш ліхтар CFL-36 Ultra. В чому його фішки? Перше, ви бачите, що тут вбудований штатив, тут є магнітик, тут є місце, щоб поставити його на штатив. Ось тут ще одне місце, щоб поставити на штатив. І тепер давайте по режимам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість режимів роботи освітлення. І на чотирьох з них ви можете регулювати яскраві, натискаючи кнопочку перемикання режимів. І, звісно, найголовніша фішка цього ліхтаря – те, що це пауербанк. Підключили сюди і заряджайте свій телефончик, наприклад. Кому підійде цей подарунок? Всім, абсолютно. На жаль, наш сусід ще існує, тому не виключені відключення. Тому цей ліхтарик підійде абсолютно всім. Знижечка на нього буде 23%, ціна 999 гривень. Наступний наш набір також, можна сказати, для авто, мото, вело любителів, такі, щоб щось покрутити. Це Ось такий наборчик на 46 одиниць. Бачимо тут насправді скарб, оскільки тут є тріскачка 1/4, купа головок, ручка для того, щоб вставити всі ці бітки, і головки так само, гнучкий вал, подовжувач, вороточок, карданчик. Дійсно, дуже крутий наборчик, і найприємніше, напевно, те, що він чудово поміщається в рюкзачок, і ви, де б не зламалися, не дай Бог, звісно, ви зможете швиденько це все полагодити, скористатися цим набором. І знижечка буде складати 20%, це означає, що купити ви його зможете всього за 999 гривень. І в бюджет навіть 1000 гривень вписуєтесь. Знімаємо це відео, і я розумію, що кожен подарунок сьогодні запропонованих, в принципі, потрібен всім, навіть якщо у майстра вже все є, і наступний – це ось така викруточка CSD36CX, яка продається в комплект з ось таким чудовим чохольчиком, де є ще додаткові бітки, і ось тут ще така велика, майже така сама, трошечки інша. Викруточка цієї можна як закручувати, так і відкручувати. Зарядочка тут Type-C, 8 ньютон-метрів на зрив. І, звісно, є підсвітка робочої зони, щоб ви бачили, що ви там крутите. Знижечка на неї складає 24%, і купити її можна всього за 1197 гривень. Їдемо далі. У нас знову набір ручного інструменту. І що ми тут одразу бачимо? Розвідний ключ великий на 50 мм. Йдемо далі. Ось такий наборчик, викруточка з тріскачкою, з купою біт і набором головок для того, щоб вам було зручніше це все крутити. Тріскачка також наявна в цьому наборі. Молоточок столярний, окрім того, що можна видергувати гвіздочки. Тут ще є магнітик для того, щоб їх було зручніше забивати. Поклали сюди, забили. І набір К61. Я вам скажу, що це майже мій улюблений ніж. Мій улюблений той, який не складається, а цей, в принципі, те саме, тільки складається. Окрім того, що в комплекті тут є декілька запасних лез, одне стоїть і ще три штучки тут лежить. До речі, в ручку можна ховати. Так ще є додаткові леза ось в такому чудовому кейсику 10 штучок. Як на мене, цей набір, в принципі, так само, як і перший,
перший підходить абсолютно всім. Всім і майстрам, і не майстрам, і тим, хто вже щось має, і тим, хто ще нічого не має, і навіть тим, у кого є просто запит на базовий набір інструменту вдома. Це чудовий набір. Знижечка на нього склала 29%, і всі ці інструменти наразі можна придбати за 1680 гривень. І наступний наш набір, та що ж таке, все підходить, в принципі, всім майстрам, бо тут у нас є шуруповерт. Навіть не майстрам, всім чоловікам, а багатьом жінкам насправді також. Шуруповерт – це класний подарунок, особливо, коли це наш 12-вольтовий шурик зі з'ємним патроном. Даруючи його, людина одразу отримає, звісно, акумулятор, який може використовувати на ще цілі купі інших інструментів, на цьому економити весь наступний рік, 2 і 3 мінімум, бо 3 роки гарантія на цей шуруповерт. І в комплекті з цим шуруповертом, звісно, йде набір біт ось таких. Дивіться, як то гарно виглядає. І, звісно, в комплекті ще йде зарядочка для цього інструменту. Знижечка на цей чудовий комплект складає 32%, і придбати його можна всього за 1998 гривень. Як на мене, топ-пропозиція навіть не для подарунку, а для себе. Друзі, ну і, звісно, ще один варіант, як зробити подаруночок або для себе, або для когось ще доступнішим і простішим. Це трейдин. Ми спрощуємо, розширюємо його можливості, і тепер ви можете принести абсолютно будь-який мережевий інструмент для того, щоб отримати додаткову знижечку, там плюс-мінус 40% в залежності від інструменту, на наступні позиції. Це болгарочка GL-125, GL-160 і лобзик 65. На всі ці позиції, там від 38 до 44% знижки буде, якщо ви принесете будь-який мережевий інструмент, просто навіть не працюючий. Щоб було просто зрозуміло, що колись це було інструментом, колись воно працювало від мережі. Все, ви приносите, віддаєте його продавцям, і вони вам дають додаткову знижечку від 38 до 44% в залежності від інструменту. Повторюю ще раз. GL-125, GL-160 і 65 LX Лобзик. Як на мене, дуже круті варіанти. І як подаруночок і для себе, і всім приємно. Наступний подарунок у нас нарешті не для всіх, ну хоча він всім також підходить, але він для електрика. Давайте по порядочку, по зростанню. Першим з комплекту йде ізоляційна стрічка, 20 метрів, чорненька. Далі, діелектрична викрутка PH2, бачите, вона ось так от. Заізольована і витримує 1000 вольт напруги. Йдемо далі. Набір діелектричних викруток, і у них ось тут хвостовички крутяться, щоб ви могли перти собі в долоньку і швиденько так крутить, працювати пальчиками. Йдемо далі. Знімач ізоляції 131-й. Працює з різними кабельочками, може їх різати, може зажимати клемочки. Напишіть в коментарях, як правильно це називається, бо я не електрик. Знімач ізоляції, огляд на нього також є на YouTube, можете подивитися. І ось такий чудовий, надзвичайний мультиметр, який може працювати в автоматичному режимі, а також шукати проводку в стіні. У нього тут є зверху сенсор, він вам пікає в місцях, де не можна працювати перфоратором. Дуже зручна штука. Придбати весь цей чудовий набір можна зі знижечкою 29%. Коштувати він буде всього 2247 гривень. Друзі, наступний набір я назву так, для автомобіліста Light, оскільки в ньому є рукавички, щоб ви могли щось там собі покрутити, зробити, кейс, в якому ви зможете в багажнику чудово все зберігати, або в гаражі. Набір рожково-накидних ключів, 14 штучок, зараз я розверну, покажу вам. На ось такому чохольчику буде дуже красиво в гаражі дивитися. Або скрученому багажнику теж непогано. Викруточка 6 в одному, у якої просто міняється сторонами. Тут бітка, всередині ще бітка. Коротше, класна штука. І, звісно, що автомобільний компресор з продуктивністю 40 літрів на хвилину, з ліхтариком, з обмежувачем потиску, щоб ви не стояли на морозі, не чекали, поки він накачає колеса. Дуже і дуже крута штука, може працювати як від прикурювача, так і напряму від клем акумулятора. Знижка на цей набір для автомобіліста складає 26%, а це означає, що ціна його всього 3597 гривень. Як на мене, дуже крутий варіант для вашого, наприклад, чоловіка чи хлопця, якщо у нього є автомобіль. Ну, а наступний подарунок у нас для зварювальника, або для дачника, або для власника гаража. Варіантів насправді маса. І давайте от поступово будемо набирати цей подаруночок. Перше, 10 дисків відрізних, 1,2, 125 діаметр, електроди, кілограмчик 3-міліметровий, зварювальний апарат SAP14D Mini 40 ампер, невеличкий такий, як долонька. Можемо бачити, що виставляється тут на регуляторі діаметр електрода, з яким ви працюєте, екранчик так допоміжний, щоб ви бачили, скільки ампер ви використовуєте при роботі з тим чи іншим електродом. Болгарочка наша легендарна 98. І, звісно, кейс 250, щоб цей весь інструмент зберігати, і там ще місце залишиться. Ну, а тепер до ціни. Знижка на весь цей чудовий набір складає 30%, і придбати все разом можна за 5499 гривень. Наступний подаруночок у нас для майстра, який хоче зробити
зробити крок вперед в своєму професіоналізмі і вступити в клуб майстерності від Дніпрем. Що ми тут маємо? Два акумулятора, двоєчка, четвірочка і три тушки. 218-й шуруповерт, DHR-200 перфоратор і DSG-201 болгарочка. Йдемо далі. Зарядочка 230-та і сумочка, щоб в ній цей весь чудовий інструмент носити. Сумочка у нас 45-та. Знижечка на цей чудовий набір склала 24% і коштує тепер це все всього 9795 гривень. Як на мене, чудовий подарунок для майстра, який хоче одразу заходити в акумуляторну лінійку і отримувати одразу бонуси за те, що він вже став учасником клубу майстерності. Ось такий топ подарунків для майстрів і майстринь і для людей, які хочуть стати майстрами, у нас вийшов. Як завжди, всі посилання в описі під цим відео. Ставте лайки, перевірте, чи ви підписалися, аби не пропускати нові відео. І, звісно, пишіть коментарі, що б хотіли отримати ви в подарунок на Новий рік. Можливо, саме той, хто вам буде обирати подаруночок, прочитає ваш коментар, і ви спростите йому життя. Обіймайте маму, донайте на ЗСУ, на все добре і нехай щастить.